Я хотів би звернути увагу на такий, як на мене, парадокс. З одного боку, в Україні фактично сформована інфраструктура і сформована морально-політична ситуація для запровадження, якщо не диктатури, то авторитарного правління. Тобто, от президент діє через Раду національної безпеки і оборони, її рішеннями і своїми, відповідно, указами він фактично позбавляє власності тих чи інших суб'єктів цієї власності, як юридичних, так і фізичних осіб. Він так само приймає рішення, які безпосередньо впливають на інформаційний простір. І я з розумінням скажу, що значною частиною суспільства це сприймається. З іншого боку, мене хвилює та обставина, що це не підкріплено рішеннями судів, відповідно, наскільки це є законно, і чи взагалі не постане питання про кримінальну відповідальність, врешті-решт, коли тих осіб, які ці рішення приймали. Я щиро цим особам цього не бажаю, тому сподіваюся, що вони все ж таки повернуться до правового і демократичного способу, зокрема, наприклад, впливу на інформаційний простір, так само на економічний простір, тому що ми знаємо, що і тут є відповідні рішення Ради національної безпеки і оборони. Це все має бути підкріплено судами. Ми бачимо, що президент – це теж один з чинників вірогідно авторитарного чи диктаторського правління, повністю контролює парламентську монобільшість з усіма ексцесами, про які я скажу вище. Відповідно, президент контролює уряд, президент контролює місцеві державні адміністрації, але зараз в умовах добре проведеної слугами народу, ну, переважно добре, децентралізації, місцеві державні адміністрації не мають того впливу, який вони мали за Януковича, чи який вони мали навіть за Порошенка. І можна далі довго перелічувати чинники, які формують і громадську думку, впливають на громадську думку, і створюються ті інституції, явні і неявні, які врешті-решт можуть забезпечити таке от правління. А з іншого боку, ми бачимо повну некерованість державної машини. От як так може бути? От, ну, для мене найяскравіший приклад – це провалена вакцинація, причому вона провалена як в інформаційному ключі, тобто населення дуже з пересторогою ставиться до вакцинації, так і до і в організаційному. Вакцина не закуплена, і суспільство має таку, акуратно скажу, суб'єктивну думку, що вакцина не закуплена через корупцію. Як раніше не закупалися засоби 100%. Захисту, там маски і рукавички, в той же час продаючись, наприклад, в Іспанію чи Словаччину. Це теж мало місце через корупцію. Ну, ми знаємо, що, в принципі, диктаторські режими часто бувають корумпованими. Як Франко колись, пам'ятаєте, казав друзям усе, а ворогам закону. Тут теж може виникати така ситуація. Я знов таки кажу, я щиро не бажаю цього в Україні, я щиро не бажаю цього чинному президенту і правлячі на сьогодні партії. Далі. Ми бачимо ситуацію некерованості економічних процесів. З одного боку, ну, очевидно, добре, що забрали напівзруйновану трубу одного відомого колишнього олігарха, а з іншого боку, зовсім недавно прийшло повідомлення, що в Укрзалізниці лишилися дизелі на 4 дні. Нагадаю, що у нас взагалі-то війна з Російською Федерацією має місце. Ситуація з тарифами – це чисто корупційна річ. Тобто в собівартості вартості тарифів для домогосподарств зашита корупційна складова. Ми бачимо інфляції ціни. Ну, така побутова річ, обрахували вартість великодного кошика цього року, він на 25% подорожчав в порівнянні з великодним кошиком минулого року. Комуналка. За 100 мільярдів гривень заборгованість комунальних платежів. Отже, що нас чекає в наступному опалювальному сезоні? Ми бачимо, що Україна втрачає технологічну зв'язність, якщо так можна сказати. Тобто, звичайно, локдаун впливає на транспортне сполучення, але впливають і багато інших речей. Отже, маємо такий от парадокс. Створено підвалене авторитарне управління, при цьому держава в усіх її сферах, соціальній, економічній, значною мірою інформаційній, не керована. Шановні колеги, згадували про три канали, я вже теж про них згадав з точки зору рішень РНБО, але з іншого боку,
на інформаційний простір, влада, ширше кажучи, суспільство все-таки має обмежені впливи, тому що залишилися ті канали, куди перейшли і ті експерти, які ходили на відомі три канали, і ті теми, які перейшли на ці самі канали. Тобто все це разом все-таки забезпечує ще величезний вплив російського антиукраїнського, російського антиукраїнського тере наративу в Україні. І тут уже влада якось дивиться на це спокійно. Боюся, що ж вакуум завжди заповнюється в природі. Боюся, що ми знов побачимо різні праві організації, які спробують цей перекіс виправити. Тут, я думаю, що спробує цим скористатися і Європейська Солідарність, хоча б, чесно кажучи, не радив, тому що щирі патріоти не завжди готові співпрацювати з вище згаданою силою. В самій фракції «Слуга народу» так само має місце, як кажуть, в московському патріархаті Ністроєні. Тобто, ну, цей казус Бужанського, то вже таке. Це стосується і відомого депутата, чия мама любить швидкість. Але давайте побачимо, от Анна Скороход, мажоритарний депутат від Київщини, перейшла в ОПЗЖ з правлячої партії. Поїздка вчорашня, позавчорашня Євгена Шевченка до Лукашенка – це просто удар під дих безпосередньо президенту. І має бути реакція швидка і невідворотна. Чомусь такої реакції ми не спостерігаємо. Отже, у внутрішній політиці, на тлі справді величезної корупції, на тлі намагання знов-таки обмежити економічну активність малого і середнього бізнесу, так, 50% української економіки в тіні. Але ці 50% вони витягують і суспільство, і країну, тому що навіть тіньова економіка платить непрямі податки. От отримано, припустимо, гувернанткою гроші від батьків дітей, за якими вона доглядає, серед неї йдуть в магазин, де вона платить, отримує фіскальний чек. Уже на базарах можна розрахуватися карткою або мобільним телефоном. Тобто тіньова економіка живить економіку. Інша річ, як я давно казав, тіньова економіка не будує мостів, Віталія Володимировича Кличка. Треба це нагадати. Так от, ця ситуація, коли зараз намагаються фактично скрутити голову малому і середньому бізнесу, коли тільки сама згадка про так звану амністію активів веде до того, що люди намагаються ці активи виводити з України, це стосується не лише там мільйонів доларів, це стосується і менших заощаджень домогосподарств, тих самих айтішників, тих самих людей, які торгували на базарах, там за 20 років накопичили якийсь капітал, і тепер до них прийдуть і скажуть, віддає там 20 чи навіть 10% з того, що ти заробив важкою працею, втрачаючи здоров'я. Тобто ми не бачимо цілісної політики в умовах цієї ситуації, яка зараз складається в Україні. І ось за цих обставин, я вже згадав, тарифи, ціни, комуналку, так само згадували колеги, от є той цвях, який все-таки намагається концентрувати в собі бачення того, як країні виходити з кризи, і пропонувати конкретні абсолютно кроки. Причому кроки конструктивні і відповідальні. Це партія «Батьківщина». Неодноразово Тимошенко пропонувала Зеленському співпрацю. Я б не назвав це навіть політичною співпрацею. Це ділова організаційна співпраця, тому що є завдання вивести країни з кризи. Є механізми, частина з них опробована в світі, частина з них може бути застосована ексклюзивно для України. І його треба просто виконати спільно. Судячи з того, як поводиться наш президент, я вважаю, що він щиро бажає вивести Україну з кризи. Це не Янукович, який розглядав Україну просто як кормову базу. Але з якихось суб'єктивних причин, з якихось обставин, які, можливо, широкому загалу не дуже відомі, президент відмовляється йти на таку співпрацю. Тимошенко, як тут вже зазначалося, досвідчений політик, використовує всі механізми для того, щоб все-таки повернути країну в правильне економічне і соціальне річище. Одним з таких механізмів є референдум. Так, закон про референдум, який прийнятий монобільшістю,
є надзвичайно суперечливим, надзвичайно складним для виконання. Як на мене, референдум за цим законом може провести лише чинна влада. Але Тимошенко йде на надзвичайно складний, відповідальний організаційний і політичний крок, і вона оголошує референдум. Не тому, що сама навіть постановка так питання, відповідна концентрація інформаційних потоків довкола проблематики, яка може бути винесена на референдум, це один з способів інформаційного і політичного донесення до суспільства всіх тих небезпек, які чаїть в собі так званий ринок землі, який, направду, ніякий не ринок. Ну, невже не зрозуміло, що, от пам'ятаєте, нам говорили, що Україна може продати 10 мільйонів гектарів, і це мало там не 350 мільярдів доларів. Не знаю, звідки вони взяли ці цифри, але потім Держгеокадастр трошки так попустив на землю тих чи романтиків, чи занадто замаскованих прагматиків, які просувають ринок землі, і показав, що люди добрі, та у нас дай Бог, що було 1,5 мільйона гектарів. Все інше давним-давно вже роздерибанено. А враховуючи, що Україна є найбільш розореною країною Європи, нам в умовах зміни клімату доведеться скорочувати посівні площі, можливо, під зовнішнім тиском. Я думаю, разів 1,5, якщо не в 2. Пора припинити цю радянську меліорацію. Осушення боліт прямо веде до незворотніх екологічних наслідків. Це зрозуміла Європа. Це от не так давно був в Естонії, до ковіду. І їхав в аеропорт Сталіна дорогою, і мені водій з обуренням пояснював, що дорога могла бути більш прямою, але отут болото, і тому уряд, очевидно, консультуючись з Європейським Союзом, відповідними структурами, які їх охороняють довкілля, уряд пустив дорогу в обхід болота, щоб не обсушувати болото, тому що воно впливає на мікроклімат, а ще там живуть ендемічні представники фауни. І Україна теж, якщо ми прагнемо в Європейський Союз, в НАТО, Україна теж має користуватися саме такими принципами і параметрами. Інша річ, що навіть українське суспільство, я вже не кажу про українську владу, далеко не завжди готові їх прийняти, зрозуміти і виконувати. Отже, маємо такий суперечливий дуже концентратор в внутрішній політиці. Тут вже теж знов таки згадувалось, не можу не повторитися, що перемога Вірастюка від партії «Слуг народу», як на мене, теж не працює на імідж цієї партії, тому що перемога, м'яко кажучи, не чиста, як те естонське болото. Отже, сподіваюся, що ще здорові сили всередині партії, мало не сказав регіонів, але правляча партія у нас тепер «Слуга народу». Отже, всередині партії «Слуг народу», суспільні сили, громадські організації, справжні, а не грантоїдські, які все ж таки більше орієнтовані там на задоволення тих чи інших параметрів зовнішнього управління Україною. Громадські організації зуміють переконати владу, ширшому розумінні, політиком в тому, що все ж таки він став на рейки конструктиву. Як на мене, час не втрачений. Хоча, і тут ми переходимо до зовнішніх обставин. От ви помітили, як останніми тижнями нагніталася військова істерія. В Росії вона була антиукраїнська. Синхронно в Україні ряд телеканалів, ряд засобів масової інформації, ряд експертів так само нагнітали і антиукраїнську істерію, як вони це споконвіку робили, там десятиліттями. Так і паніку, що от-от почнеться війна, тому гірочки сіяти зранку не треба, бо в обід буде війна. Так от, ці от синхронність цих процесів, чесно кажучи, мене дуже насторожила. Я теж от по-людськи і користуючись тими джерелами інформації, яким довіряю, не розглядав вірогідності широкомасштабного наступу Росії, там удару з Чернігівського напрямку на Київ, удару на Одесу, на Херсон, чи навіть розширення ОРДЛО до адміністративних меж Донецької і Луганської областей. І вперше, як на мене, наші західні колеги, очевидно, це зумовлено з приходом адміністрації Байдена, зайняли більш виражену, більш рельєфну позицію щодо питань України, ніж це було раніше. Ми звернули увагу на те, що Британія направляє свою невеличку з двох, але потужних кораблів ескадру в Чорне море. Ми звернули, от, як коли, знаєте, казала дипломатія канонірок, тепер будемо говорити дипломатія есмінців, що знову вийшли з кіпрського порту американські військові кораблі в напрямку Босфору і Дарданелів. Тому є
сподівання на те, що наші західні партнери цього разу, ще ми пам'ятаємо, звичайно, про ціле гроно військових навчань, як віртуальних, так і практичних на місцевості, які заплановані на цю весну і на це літо. Тобто не можна говорити, що зараз ця позиція є такою млявою, як тоді, коли в Білому домі перебував Трамп. Але чи буде цього достатньо? Велике питання. Тут згадувалося про те, що Російська Федерація вже перекрила Керченську протоку, тобто відрізаючи український експорт, передусім руди і металу, а це одна з дуже значущих для нас експортних статей доходів. Я не собі не зовсім уявляю, як Росія буде перекривати Чорне море, то це називається піратство. Тобто так, як було в Сомалі, до речі, питання того, хто живе в піратів Сомалі, так само потребує своєї правової відповіді, як потребує правової остаточної відповіді, хто збив малазійський Боїнг над Донбасом. Ми то знаємо, хто, але хай це скаже гаазький трибунал. Отже, всі, да, я ще хотів би сказати, що от не припиняються, тривають провокації і в Україні. Сьогодні повідомили правоохоронці, що в напрямку Харкова рухалися 60 тітушок з Донецького напрямку, з Дніпропетровського напрямку. Вони зупинені і на під'їздах до Харкова. Правоохоронці прямо сказали, що тітушки мали брати участь в протестах, організованих однією з проросійських партій. Ми розуміємо, що це пов'язано не тільки з ескалацією військового психозу, а й з виборами. Абсолютно правильно, Вадим. Вадим є родом з Харкова. Знаю, знає цю ситуацію достеменно. Так от, це пов'язано так само з виборами. Зауважте, колеги, що попри те, що партія «Слуга народу» називає себе правлячою, і такою є по факту на центральному рівні, тут правильно говорилося, що Київ не впливає на регіони. Немає у партії «Слуга народу» свого кандидата на посаду Харківського міського голови. І Одеського немає, і Львівського немає, і Київського немає, і далі візді. Отже, про що це говорить? Це говорить про те, що вона, направду, політичною партією не стала. І в Україні, як на мене, зараз всі ознаки політичної партії демонструє лише партія «Батьківщина». Мережі осередків, фракції в обласних радах, фракції в місцевих радах, голови територіальних громад, включаючи обласні центри, так само фракція у Верховній Раді. Чітка позиція, якщо ми, припустимо, бачимо внутрішні конфлікти в партії «Слуга народу», в ОПЗЖ, в «Голосі» вже про це згадувалося, то в «Європейській солідарності» теж не все гладко і спокійно, хоча віддаю належне, вони більш монолітні, то «Батьківщина» і голосує цілісно, кучно, як то кажуть, і там немає внутрішніх ідейних суперечностей, що теж свідчить про цілісну партійну позицію. Отже, як на мене, «Батьківщина» є природнім союзником правлячої партії в формуванні, як говорить Тимошенко, не політичного, не перехідного, а прагматичного, професійного уряду, як вона висловлюється, треба таких от вовкодавів в розумінні того людей, які добре знаються на тих чи інших галузях. Ну, не так, як міністр Степанов, наприклад, організовує вакцинацію. Які здатні впоратися з тою кризою, яка має місце на сьогодні при підтримці суспільства. Говорилося вже про те, що Тимошенко і партія «Батьківщина» фактично виходять на другі позиції після партії «Слуги народу» і Зеленського. І замість конфронтації між ними, як на мене, яку більше ініціює пан Зеленський, все-таки слід знайти точки дотику і домовитись про конструктивну, прагматичну співпрацю в інтересах країни. От цього я їм щиро побажав, сподіваюся, що здоровий глузд і весна переможуть.